Вчорашній вечір був наповнений скандалами у Фейсбуці. Один із них став хорошою темою для нашого актуального сюжету, а стосується він маршруток. Цитую, «Немного об особенностях николаевской журналистики. Дарья, такие заголовки перекручивают смысл сказанного. Смещение акцента с подорожания не будет, но есть масса причин для подорожания. С моей точки зрения, преступление. Журналист, который искажает информацию, ничем не отличается от чиновника, который берет взятки». Ось такий був пост до однієї із журналістки в інтернет-видань нашого міста. Наші журналісти вирішили дізнатися, чи справді будуть дорожчати маршрутки, і якщо подорожчують, то якою ж буде ця сума? Дивимося далі. Чергове подорожчання проїзду в громадському транспорті на 1-2 гривні до 5-6 гривень за проїзд. Також є маршрути з тарифом 7-8 гривень. А в Конотопі громада не дала підвищити тарифи. Активні дії людей призвели навіть до здешевлення проїзду з 3 гривень до 2 гривень 50 копійок. А також в 2017 році Кабмін запланував індексацію на перевезення залізничним транспортом. Отже, подорожчання іде. Дізнаємось думку миколаївців щодо цієї проблеми. Несправедливо. Мені дуже добре. Угу. А наскільки вас устраивает сейчас ціна 4 гривні? Сейчас как-то не устраивает особо. Не, ну подорожает, так подорожает, что поделать. Не выполняют тот комплекс услуг, который могли бы и должны за эту цену. Так, всім відомі різкий старт маршрутки з місця, відсутність касира та диференціації оплати згідно відстані поїздки. До речі, у багатьох країнах Європи проїхати понад 7 зупинок дорожче, ніж 3. Варіантів багато. Підняти проїзд просто так, або підняти проїзд з цілею благоустройства, або підвищення качества обслуговування – це зовсім інше. Ціни на бензин, новини утром дивимося, ціни на бензин ростуть кожен день. А все це взаємозв'язано. Можно его не повышать, дайте автобусы, как было в советские добрые времена, и порядок будет. Отже, поки ціни за проїзд в Миколаєві не змінились, користуємось моментом.